прохолода гірської річки у самому серці Карпат – це те, що треба у літній спекотній день. Тому не дивно, що природа, повітря, водойми Рахівщини так ваблять туристів, тим більше у розпал туристичного сезону. Урочище Банське на околиці села Луг – одна з туристичних родзинок Рахівщини. Щороку чимало гостей з різних куточків України та з-за кордону приїздять сюди, аби душою та тілом злитися з природою і відпочити від цивілізації. Як водичка? Тепло, тепло. О. Тут дуже гарно, свіже повітря. В місті такого нема. А от там у нас за лісом є річка. Я люблю плавати. Природа раз, відпочинок, спокійно, тишина. Хазяїн дуже хороший, без проблем. Кухня, їжа, все нам подобається, все дуже прекрасно. Подобається, гарно відпочивається. Ми здалека, ми ж з Рівненської області, для нас нове місце, дуже перепад гарний. Річки, природа, повітря, гори, так як у нас все. Кругом степи, то гори приваблюють більше. Дерев'яні, як кажуть гості з великих промислових міст, здорові будиночки, колоритна місцева кухня з екопродуктів власного виробництва, у лоні природи – саме таке поєднання найбільш затребуване сьогодні серед туристів. А попит формує пропозицію. Маємо бджоли, маємо рибу, маємо кози, вівці, свиней в'єтнамські. І курей. Людина має відчути все на бджолах, мед, рибу поїсти, покупатися нормально, річку прийняти, гриби пособирати. Найбільше йдуть Львівська область, Тернопільська, Київ, Кіровоград, Запоріжжя, Дніпропетровськ, ну і Європа. Власники туроб'єктів намагаються дивувати своїх гостей. До прикладу, розводять жаб і готують з них вишукані делікатеси. Так, 100 грам жаб'ячих ніжок коштує $5 США. Популярністю серед туристів користується бджолотерапія. Ні стресам, лише позитивні емоції і оздоровлення організму. І це вже після години, проведеної з бджолами на сосновому лежаку. Апітерапія все ж таки працює. Дуже корисно для оздоровлення людини, навіть хворої, і апітерапія то дає таку біоенергетику, що людина зразу, коли починається нервувати людина, значить якась хвороба вже в неї є, а воно вилікує. Попри холодний червень, інші місяці літа радують хорошою погодою. А вересень, за прогнозами, теж буде теплим. Тож, якщо ви ще не встигли відпочити, Рахівщина відкрита для відвідувачів з різними вподобаннями та вмістом гаманця.